Так, ну от навантажив на скільки тут? 7 лампочок галогенних 12 вольт. От, показує струм. Ну, наче все працює, що великим, що малим струмом. Показує. Ну, ось тут трохи поганяю. Ну так, наче все працює. От не знаю. В чому може бути проблема? От поки що так. От індикатор показує струм майже максимальний. Лампочки горять. Так, от зараз.